бойові частини сухопутних військ, які були скорочені за попередні 5 років. Особливо під час керування там міністрами оборони, коли в нас були представники Росії, Російської Федерації, то практично, як рід військ, сухопутні війська були знищені. І зараз цей закон він дозволяє просто на сьогоднішній день мінімізувати от те, що було втрачено. І насправді на основі цього можна будувати і говорити про повноцінний захист на Сході від загрози війни, прямої війни від з боку Російської Федерації. Це сухопутні війська, моторизовані бригади. Ми, як депутати, які представляють Комітет оборони, ми вимагаємо від керівництва Міністерства оборони, Генерального штабу, є багато моментів і нюансів стосовно підготовки Збройних сил, по яким, на основі яких принципів і по яким лекалам. Все ж таки ми кладемо наші переконання, все ж таки матриця повинна бути західна. В принципі, чому ми на Сході, у нас були спочатку військової відкритої агресії, ви пам'ятаєте, це серпень 2014 року, чому ми програвали? Тому що в основі наші командири, вони всі пройшли одну і ту саму школу, радянську. Кожен, наприклад, наш противник, Росія, вони знають, як діє українська армія. То зараз вся підготовка, вона все ж таки побудована на відміну від того бойового устава піхоти, на основі якого працювали велася підготовка Збройних сил України в тому числі. На сьогоднішній день у нас є гібридна війна. Гібридна війна, вона чекає на відповіді гібридної. От зараз це якраз і буде використано. Це один із способів, один із моментів дати відповідь тим викликам, які на сьогоднішній день є. Я наголошував і наголошую. Розбутий, роздітий, без засобів захисту боєць не повинен іти на передову. І той, хто його послав, повинен відповідати. В тому числі нездоровий боєць. От ми, ланка відповідальності, військомати, військові комісари і командири, якщо вони прийняли військовослужбовця в складі там роти, батальйону, бригади і відправили на фронт, не підготовлений, командир частини повинен за це відповідати. Там от низка законів, вона зараз іде. Я нагадую про відповідальність за скоєння військових злочинів, про посилення відповідальності командирів і надання їм певних прав. Але там же відразу ж і відповідальність цих командирів. Якщо боєць пішов без шолома, без захисного бронежилета, за це повинен відповідати командир.